Нас завірили, що... Нас запевнили, що будівництва не буде, і ми трішки розслабились. Мама учня Хмельницької гімназії номер 1 Єліна Садикова каже, встановлювати паркан будівельники почали на вихідних. Про можливе будівництво багатоповерхівки біля навчального закладу дізнались рік тому. Хотілося б, звісно, щоб... Хотілося б, щоб наші діти навчались не всупереч цьому, а щоб ми їм допомагали. В даній ситуації нашим дітям доведеться навчатись в темряві. Від самого ранку доведеться вмикати електронне освітлення, хоча за законом до 4-ї години дня повинно бути денне освітлення. Головний інженер компанії-забудовника Олександр Буйчук каже, паркан встановили тимчасово. Поставили тимчасові паркани як і від центральних вулиць, як і от плануємо доробити від самої гімназії. В першу чергу, чому посунули сюди? Бо тут йде теплотраса. Теплотраса йде, вона великого діаметра, і вона йде в лотках, і неуможливлювало було поставити там чуть ближче туди. Директор Хмельницької гімназії номер 1 Святослав Ратушняк минулого тижня отримав листа від представників забудовника з інформацією про початок підготовчих робіт для будівництва. У нас існує інше питання. Це питання безпеки дітей, це питання освітлення території, це питання, чи не буде завдавати ця будівля відповідно шкоди гімназії. Тобто ґрунт, тріщини можливі, ну і інші негативні наслідки. Розрахований майбутній житловий будинок на 18 поверхів, каже Олександр Буйчук. За його словами, друга черга будівництва триватиме 3 роки. Згідно містобудівних умов і обмежень 65 метрів баштового типу, який башня, яка буде пропускати сонце і справа, і зліва. Вона буде на розі вулиці Подільської Свободи, відсунута від школи 25 десь метрів від території. Хороший юрист, але є безпечність наших дітей. Земельну ділянку забудовники орендують у Хмельницької міської ради з 2012 року, розповідає заступник міського голови Андрій Бондаренко. Каже, договір оренди закінчується 26 квітня. На сьогоднішній день договір оренди земельної ділянки є чинним і будівництво є законним. Більшість багатоповерхових будинків в нашому місті будуться саме на таких орендованих земельних ділянках. Якщо договір оренди не буде продовжений, відповідно скасовується містобудівні умови, скасовується дозвіл на будівництво, це будівництво буде незаконним. Якщо буде продовжена договір оренди, буде законне будівництво. Ми звернулись до директора департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міськради Олександра Чернієвича із запитанням, хто надав містобудівні умови для забудовників. Коментувати ситуацію чиновник відмовився, аргументував тим, що справа розпочалась до того, як він очолив профільний департамент. Ми також надіслали інформаційний запит до управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Хмельницькій області, аби дізнатись, хто і коли дав дозвіл на будівництво багатоповерхівки біля гімназії номер 1. Відповідь поки не надійшла. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.